Троє хлопців на БМВ влетіли у стовп на проспекті Перемоги у Києві. Удар був серйозний, але в машині спрацювали подушки безпеки, тому пасажири легковика відбулися переляком, водій же травмував ногу. Втім, перед тим, як поїхати до лікарні, кермувальник БМВ встиг розповісти нашій репортерці про аварію. Каже, його підрізав на дорозі водій Порше, тому він і не впорався з керуванням. Більше подробиць далі. Дорога дуже слизька і, на жаль, стовп міцний, машина теж. Слава Богу, всі здорові. Ось так досить позитивно резюмує аварію чоловік, який, власне, у неї і втрапив. І це не дивно, бо після такого поцілунку машини зі стовпом наслідки могли бути куди сумнішими. У Києві на проспекті Перемоги автомобіль БМВ влетів у металеву електроопору. Удар надпотужний. Капот легковика тепер схожий на залізний фарш. Водія та двох його пасажирів від серйозних травм вберегло чудо. І, звичайно, паски і подушки безпеки. За словами водія БМВ, він рухався проспектом Перемоги у бік станції метро Берестейська. По прямій на своє зелене. Аж раптом на місці тимчасового світлофору біля Шулявського мосту перед ним Порше почав завертати на другорядну дорогу. Ми по головній їхали по цій, по проспекту Перемоги. І машина отак на розвороті, отак притормозила як Міцубіші, вона тормознула. А потім газонуло, виходить, нас підрізало. Кермувальник БМВ, аби уникнути удару, різко повернув кермо праворуч, але не впорався з заносом. У результаті автомобіль злетів із проїжджої частини і врізався у стовп. Ви скажіть, чи контакт був іменно у вас з Каєном? Ні, я ушел от удару, щоб її не врізати. Ну, тут много машин було, щоб ні одну машину не зацепити. Зіткнення не було, але водійка Порше нібито усвідомила і свою причетність до аварії, розповідає кермувальник БМВ. Вона мала впевнитись у маневрі і пропустити машини, що їдуть головною дорогою. Тож та водійка навіть зупинилася. Проте, недовго думаючи, вирішила не чекати приїзду поліції і просто зникла. Ну як, вона зупинилась, постояла хвилин 20 і уїхала. Встигли записати? Так, поліція записала її дані, ну як сказала патрульна, то записали. Чоловік додає, швидкість була невисокою, і це також зіграло на їхню користь. Пасажири не травмувалися, водій же пошкодив ногу. Спершу вирішив, що медична допомога йому не потрібна. Утім, через якийсь час нога таки добряче розболілася і на проспект Перемоги примчала швидка. Чоловіка таки забрали до лікарні, а це означає, що у причинах аварії розбиратимуться слідчі. Більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.